Мешкаємо ми в маленькому, за українськими мірками, місті Піщани. Тут мешкає лише 30 тисяч населення, і з громадського транспорту ми маємо лише автобуси. Взагалі, по Словаччині, так з наших мандрівок, можу сказати, що ми бачили, метро немає взагалі ніде, в жодному місті Словаччини немає метро. Але мають і тролейбуси, і трамваї, автобуси, досить розвинено. Ніде в Словаччині немає маршруток. Взагалі, будь-яким видом транспорту може користуватися людина з обмеженням руху, з обмеженими можливостями. Всередині є спеціальне місце, де немає сидінь, де коляску можна пристібнути. Там така спинка, до якої під'їжджає людина, і пристібується ремнем таким безпеки, щоб коляска не їздила по підлозі транспортного засобу, поки він кудись їде. Існують дві моделі, якими реалізована оплата в транспорті і взагалі існування їх. Наша маленька модель – це коли при вході до автобусу людина оплачує свій проїзд. Але, по-перше, це вимагає того, що всі люди заходять лише через перші двері, тобто вони проходять через водія. І, по-друге, водій має касовий апарат, і також він має такий спеціальний апарат, до якого людина може прикласти карточку проїзний. Але в будь-якому, чи з карточкою, чи коли платиш гроші живі водієві, друкується квиточок, на якому написано, з якої станції ти їдеш, година і всі інші дані. Жодного разу ми не бачили, щоб людина заплатила гроші водієві і він не видрукував їй цей квиточок. Це відбувається завжди. В нашому місті автобуси коштують 50 євроцентів. Для пенсіонерів є знижки, вони платять 30 центів. А діти платять 10 центів, діти до 6 років. Безкоштовного приїзду немає взагалі. Друга модель, яка існує по оплаті приїзду, це ми бачили її в Братиславі, здається, в Кошицях вона є, можливо, в ще деяких великих містах. Квитки купуються в спеціальних автоматах на зупинках, і квитки вони не розповсюджуються на одну поїздку або дві поїздки, вони розповсюджуються на час. Тобто купуєш квиточок, вибираєш там, наприклад, в Братиславі є 15-хвилинний, 30-хвилинний, 45-хвилинний, по годині, здається так. При цьому цей квиток діє у всіх видах транспорту, тобто взагалі неважливо, трамвай це буде, тролейбус це, чи автобус, лише час важливий. Коли сідаєш до транспорту, мусиш закомпостувати, компостер не робить дірки, але друкує час. Цей час, який надрукований, це є початком відрахування того часу, на який ти можеш їхати. За цей час поїздки, наприклад, є в тебе 45 хвилин. Ти можеш будь-яку кількість разів пересідати з трамваю в автобуси, в тролейбуси, знову в трамваї. В тебе є 45 хвилин, які ти можеш знаходитися в транспорті. Також є можливість придбати квитки, відправивши смс на спеціальний номер. Вони чомусь трошки дорожчі. Ці квитки, якщо смс-ками їх купувати. І приходить зворотня смс-ка з часом, коли почалася твоя поїздка. У всіх містах транспорт їздить за графіком. І тому на сайті міста або на спеціальні є додатки для телефонів або через браузер, на якому можна розрахувати повністю свою поїздку, звідки і куди їдеш. Зазвичай ці додатки взагалі поєднують міжміський транспорт з міським. Тобто я можу розрахувати поїздку від мого дому до залізничної зупинки, потім або електричкою, або автобусом, наприклад, до Братислави. І потім воно мені ще напише, де мені виходити, на який транспорт пересідати. Пише, коли треба перейти, наприклад, через дорогу на іншу зупинку, або на тій самій зупинці сідати, і де доїхати. І це все похвилинно. Єдиний транспорт, який ми зустрічали, що в Словаччині запізнюється, це електричка.